Всім привіт, мене звати Настя і рада вітати вас на своєму швейному каналі. В цьому відео я хочу познайомити вас з моєю новою викрійкою сумки. Це малесенька сумка багет. Вона впишеться в абсолютно будь-який гардероб. Це базова сумка і я впевнена, що більшість із вас такі сумки носить. А тепер ви зможете пошити таку сумку ще й своїми руками. З певністю заявляю, що це не так складно, як вам може здаватися зі сторони. Дуже просто шиється ця сумка і, власне, у цьому відео я покажу вам повний процес пошиття цієї сумки. Це буде відеоінструкція до викрійки. Собі я пошила уже 3 таких сумки із екошкіри, із оксамиту з вишивкою, а також із щільної костюмної тканини. Ширина цієї сумки 27 см, а висота 20 см. Довжина ручки 58 см. Сумка застібається на блискавку, у мене тут тракторна блискавка, а також всередині сумки на підкладці є кишенька. Якщо ви також будете шити сумку із екошкіри, вам обов'язково потрібні ось такі зажими для фіксації тканини. Сколювати екошкіру шпильками не можна, оскільки після них залишаться дірочки, тому використовуємо зажими. Також нам потрібна тефлонова лапка, яка завдяки покриттю забезпечує краще просування тканини під лапкою. Можливо, вона навіть була в наборі до вашої швейної машинки, обов'язково перевірте. Також потрібен звичайнісінький крем для рук. Ним ми змащуємо місце під лапкою, для того, щоб тканина краще просувалася під нею. Крему потрібно зовсім трошечки і підійде абсолютно будь-який. Для пошиття я використовувала стрейчеві голки 90-го розміру. Є спеціальні голки для екошкіри, але стрейчеві шиють також добре. Перед кроєм я продублювала тканину і уже після цього викроїла всі деталі. Нам потрібна одна деталь ручки, як ви бачите, деталь вже продубльована, дві деталі стінок сумки, дві деталі основи сумки, по дві деталі обшивки основи сумки і дві деталі обшивки стінок сумки. Також 2 або 4 деталі обшивки блискавки, в моєму випадку 2 деталі, і їх я не дублювала для того, щоб уникнути ущільнень. Також відразу викрила деталі із тканини підкладки. Тут у мене 1 деталь кишені, 2 деталі основи сумки, а також 2 деталі стінок сумки. Окрім того, нам потрібно 2 блискавки, 1 брючна блискавка, яку ми будемо використовувати для внутрішньої кишені на підкладці, та 1 тракторна блискавка або спіральна довжиною від 25 см. У мене ця блискавка роз'ємна, але не обов'язково брати роз'ємну. Довжина цієї блискавки має бути обов'язково більшою, ніж деталі обшивки блискавки. Якщо вона буде набагато довшою, ми просто обріжемо зайве. Тож приступаємо до пошиття. Деталі стінок із основної тканини складаємо лицем до лиця і фіксуємо по центральному зрізу. Зшиваємо прямою строчкою, відступаючи 1 см від краю. Припуски по центральному шву я хочу направити в різні сторони. Розпресувати тут їх не вийде, тому я буду робити відстрочку. Використовую для цього тефлонову лапку і місце, по якому буду прокладати строчку, обов'язково трошечки змазую кремом для рук. Відстрочки прокладаю по обидві сторони відстрочки зшивання деталей. Ось так у нас має вийти. Тепер займаємося ручкою сумки. Довші зрізи деталі нам потрібно загорнути всередину на 1 см і скласти ручку навпіл по довшому зрізу. У випадку з екошкірою, знову ж таки, у нас не вийде запресувати ручку, тому для фіксації форми ми використовуємо зажими. Якщо ви шиєте із тканини, яка піддається вологотепловій обробці, то можете формувати ручку за допомогою ВТО, не використовуючи зажими. Ось така заготовка ручки у нас має вийти. Зшиваємо ручку прямою строчкою, відступаючи 1-2 мм від краю, і попередньо обов'язково змащуємо кремом для рук місце під лапкою.
По іншому краю я також прикладаю відстрочку для того, щоб ручка виглядала більш гармонійно та завершено. Ось така ручка для сумки у нас має вийти. Далі ми з'єднуватимемо деталі основи сумки та деталі стінок. Фіксуємо їх зажимами, орієнтуючись на надсічки. Починаю з'єднувати від центру основи сумки і рухаюсь до верхнього зрізу. Зшиваємо деталі прямою строчкою, відступаючи 1 см від краю. Тут ми можемо використовувати звичайну лапку, оскільки строчка йде по дуплерину, а не по екошкірі. Тепер прикладаю до стінок другу деталь основи сумки. Починаю їх з'єднувати так само від центру основи і рухаюсь до верхнього зрізу. Урівнюю деталі по надсічкам. Зшиваю прямою строчкою, відступаючи 1 см від краю. Тепер нам потрібно зшити деталі обшивок сумки. Прикладаємо лицем до лиця по коротким зрізам і, в принципі, можна зафіксувати зажимом, але оскільки тут зрізи короткі, я буду відразу зшивати. Зшиваємо між собою деталі, відступаючи 1 см від краю. Ось така обшивка у нас має вийти. Тепер будемо з'єднувати основу сумки, обшивку і ручку. Прикладаємо ручку до верхніх зрізів стінок сумки та фіксуємо зажимами. До основи сумки лицем до лиця прикладаємо обшивку. При цьому довший зріз обшивки має бути направлений вниз. Приколюємо обшивку зажимами, орієнтуючись на надсічки по центру деталей основи, а також на строчки зшивання. При цьому припуски сумки і обшивки направляємо в різні сторони для уникнення нашарувань тканини. Пришиваємо обшивку прямою строчкою, відступаючи 1 см від краю. По зрізам стінок сумки, там де найбільші ущільнення через те, що туди приколота ручка, я прикручую махове колесо вручну для того, щоб голка не зламалась і, в принципі, строчка була якісною. Як мінімум, шити тут потрібно дуже повільно для того, щоб не пошкодилась голка. На місці пришивання ручки я пройшла ще декількома строчками на реверсі, а також висікла куточки припусків по верхньому зрізу, для того, щоб уникнути сильних ущільнень тканини. Після чого відгортаємо обшивку на припуск, для того, щоб зробити по обшивці відстрочку. Відстрочку робимо відступаючи 1-2 мм від строчки пришивання обшивки. Ця строчка має обов'язково проходити і по припуску. Робимо відстрочку за допомогою тефлонової лапки і змащуємо місце під строчку кремом для рук. Найбільші ущільнення, там де пришивається ручка, а також є нашарування припусків, проходимо, прокручуючи махове колесо вручну.
Тепер нам потрібно загорнути обшивку всередину і зафіксувати її. Спочатку роблю це руками для того, щоб попередньо трошки зафіксувати обшивку. Після цього через пропрасовувач праскою на невисоких температурах без використання пару допомагаю обшивці зафіксуватися у правильному положенні. Якщо ви шиєте із звичайної тканини, не екошкіри, то можете використовувати пар для того, щоб краще зафіксувати обшивку. У випадку з екошкірою також можна використовувати зажими, зафіксувати обшивку всередині за допомогою зажимів. Але, на жаль, на моїй екошкірі залишаються сліди від зажимів, тому я так робити не буду. Поки займатимусь підкладкою, вирішила додатково зафіксувати обшивку кравецькою прасочкою, оскільки вона досить важка. А поки шиємо підкладку. Прикладаємо деталі стінок лицем до лиця та скорюємо шпильками по центральним зрізам. Зшиваємо прямою строчкою, відступаючи 1 см від краю. Припуски зшивання пропрасовуємо і розпрасовуємо в різні сторони. Із деталі викрійки по розміченій рамці вирізаємо прямокутник. І орієнтуючись на цю рамку, на одній із деталей підкладки робимо розмітку милом. Тут ми будемо приклеювати дублерину. По шаблону прямокутника, який ми вирізали із деталі викрійки, кроїмо 2 деталі дублерину. Одну деталь прикладаємо до розміченої рамки на деталі підкладки. Іншу деталь дублерину прикладаємо до верхнього зрізу деталі кишені. Місце розташування дублерину також нанесено на деталі кишені. Тепер нам потрібно перенести розмітку відстрочування рамки. Від верхнього зрізу малюю верхню лінію прямокутника. Від цієї лінії відкладаю ширину прямокутника. І заміряю, яку відстань потрібно відступити від бокових зрізів кишені. І обов'язково візуально перевіряємо, чи поміститься в цю рамку блискавка. Тепер нам потрібно сумістити деталь підкладки та деталь кишені. При цьому продубльовані місця мають знаходитись на одному рівні. По деталі викрійки заміряю, яку відстань потрібно відступити до місця початку кишені. І урівнюю деталь кишені по підкладці. Обов'язково перевіряю, щоб вона знаходилась чітко по центру. Тепер приколюємо шпильками деталь кишені до деталі підкладки. Можна додатково примотати ручним стіпком, але мені здається, що достатньо буде просто шпильок. І по розміченій рамці прокладаємо пряму строчку з довжиною стіпка 2-3 мм. Тепер нам потрібно розрізати рамку всередині, так як розмічено на деталі викрійки. Прорізаючи куточки, нам потрібно не доходити до строчки буквально на 1 мм, але підходимо ножницями максимально близько. Тепер вивертаємо кишеню на виворіт підкладки. При цьому нам потрібно дуже добре розправляти припуски для того, щоб сформувати рамку для вшивання блискавки. Праскою добре пропрасовуємо краї рамки, формуючи перекант 1 мм на вивороті підкладки. У нас має вийти рамка правильної геометричної форми. В цю рамку ми будемо вшивати блискавку, але перед цим блискавку потрібно добре пропрасувати. Розміщаємо блискавку всередину рамки. При цьому блискавка має знаходитись зі сторони деталі кишені. Приколюємо блискавку шпильками одночасно і до деталі кишені, і до деталі підкладки сумки.
Додатково раджу примотати блискавку ручним стіпком. Я ж цього робити не буду, оскільки у мене вже добре набита рука на вшивання блискавки. Вшиваємо блискавку по контуру рамки, відступаючи 1 мм від краю рамки. Раджу для цього використовувати однорожкову лапку для того, щоб максимально близько наблизитись строчкою до блискавки. Місце вшивання блискавки обов'язково пропрасовуємо. Складаємо навпіл деталь кишені і сколюємо шпильками по верхньому зрізу. При цьому сколюємо тільки зрізи кишені, деталь підкладки не чіпаємо. Також сколюємо кишені по бічним зрізам. Зшиваємо кишені прямою строчкою по бічним та верхньому зрізу. Для цього знову використовую однорожкову лапку, для того, щоб строчка проходила максимально близько до блискавки. Проводимо вологотеплову обробку зшитих зрізів. Тепер можемо зшивати деталі підкладки. Я буду приколювати до стінок підкладки відразу обидві деталі основи підкладки. Так само, як і з основою, починаю від центру основи і рухаюсь до верхнього зрізу. Урівнюю деталі по надсічкам. На нижньому зрізі або на бічному зрізі основи обов'язково залишаємо технічний отвір, через який будемо вивертати сумку на лице. Зшиваємо деталі прямою строчкою, відступаючи 1 см від краю. І не забуваємо залишити незашитим технічний отвір. Готуємо блискавку до вшивання сумки, про це є окреме відео, посилання на яке ви зараз бачите на екрані. Відгортаємо на лице обшивку сумки і прикладаємо до обшивки лицем до лиця обшивку блискавки. Урівнюємо по надсічці по центру і фіксуємо зажимами. Розкриваємо блискавку і прикладаємо другу обшивку блискавки до другого зрізу обшивки, також лицем до лиця. Урівнюємо по надсічці по центру та фіксуємо зажимами. Ось так це має виглядати. І тепер сумку складаємо в два рази, для того, щоб вона стала меншою в об'ємі. Вкладаємо сумку в підкладку, урівнюючи по верхнім зрізам. При цьому підкладка з основою має бути лицем до лиця. І починаємо приколювати верхній зріз підкладки до верхнього зрізу обшивки. Урівнюємо по надсічкам та по строчкам зшивання. Припуски цих строчок обов'язково направляємо в різні сторони.
Ось так це має виглядати. Тепер можемо пришивати підкладку до основи, а точніше зшивати підкладку з основою. Робимо це прямою строчкою, відступаючи 1 см від краю. Наша сумка майже готова, і тепер ми можемо вивертати її на лице через технічний отвір. І останнє, що нам потрібно зробити, це закрити той самий технічний отвір, через який ми вивертали сумку. Ховаємо всередину припуски технічного отвору, і можна його закрити або ручним стіпком потаємним, а я дуже не люблю ручні стіпки, тому сколюю зрізи шпильками, ховаючи припуски всередині, та буду зшивати прямою строчкою. Строчку прокладаю, відступаючи 1-2 мм від краю. На цьому наша сумка уже повністю готова. Ховаємо підкладку всередину, добре розправляємо всі зрізи і можемо міряти сумку. Тож, дякую всім за перегляд, уже зі своєю новою сумочкою. Сподіваюсь, це відео надихне вас на пошиття хоча б однієї такої сумки, хоча, запевняю вас, коли ви пошиєте одну, зрозумієте, що це не так складно, як здавалося зі сторони. І пошиття сумки своїми руками – це чудова можливість додати в свій гардероб сумку абсолютно будь-якого кольору, абсолютно будь-якої фактури, тканини, яку ви собі захочете. Це класна можливість робити свій гардероб більш завершеним. Тож, давайте шити таку красу разом, обов'язково відмічайте мене на своїх роботах і прощаюсь з вами до наступних відео. Не забудьте обов'язково залишити тут коментар для того, щоб це відео потрапляло в рекомендаціях і більше людей знайомили з моєю творчістю і бачили, що у нас є такі чудові українські викрійки.